Людину, яку знають усі, немає навіть дитини, яка би не знала, хто це є. Віце-маршалок Вармінсько-Мазурського воєводства пан Мирон Сич. Вітаю вас. Serdecznie witam wicestarostę powiatu ostruskiego, pana Edmunda Winnickiego. Serdecznie witam zastępcę burmistrza Nowanga, pana Leszka Biernackiego. Nasza ukraińska gromada widoma tym, że i świecka działalność, i cerkowna, one perepytają się, to że my wsi, jest jedna rodzina. Otóż ja dużo serdecznie witaję Morońskiego parocha Ukraińskiej Greko-Katolickiej Cerkwy ojca Romana Storoniaka, obrońcę sanatorium Gaspowych. I witamy też ojca Jarosława Więca. Kiedy glanem o nas jewodnicznie niebo, to zrozumiemy, że ojcy zrobili swoją sprawę, to muszą mają jewodni sądzę. Вітаю теж сердечно гостей, які приїхали, може з недалека, але приїхали. Вітаю сердечно голову Олштинського відділу ОУП, пана Степана Мілса. Вітаю теж заступника голови Олштинського відділу ОУП, пана Степана Сахрина. Коли так подивимося на імена і прізвища наших діячів, так іще через десятиліття, то побачимо, що Степанів там є багато. Видно, треба синів називати Степанами. А тепер я хочу запросити на сцену, щоб не продовжувати, наймолодших учасників нашого сьогоднішнього свята. Це будуть маленькі, не хочеться сказати тваринки, але дуже такі живі істоти. Це будуть лісові і городяні. Їжачки. Найближчими наступними роками ворожани вже самі будуть проводити свій фестиваль, і якісь приїжджі панини будуть тут господарювати за них.
Я в цьому переконаний і думаю, що наступного року, коли буде звітно виборча кампанія до об'єднання, виберете гідних діячів, активістів, які будуть... Нехай повіє вітерець на бій.
не зім'яла, вона не думала зім'ять, наша любов ще не пропала, вона повернеться назад. Наша любов ще не пропала, вона повернеться. Світе небо, світе небо.